Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ворог вже втратив у районі Авдіївки приблизно 4 тисячі солдатів, заявив Умеров, пише львівський професор Зіновій Бібрецький. Умеров має невбитих окупантів рахувати, як раніше Маляр, а армію забезпечувати, пише Зіновій Бібрецький. Бо втрати РФ для неї не є критичними, там людей не рахують. І можуть продовжувати м'ясні штурми практично без обмежень. Наших воїнів там теж полягло і далі кладеться немало. А що корисного робить Умеров? Нічого, як і яйця. Резников продовжує зелений марафон. По ТВ-шоу пішов замість виконання своїх прямих обов'язків. Як написала Тетяна Чорновіл, одна ракета на місяць на одну стугну. Що ще можна очікувати від цього квартального за шапіто? Британське видання The Economist опублікувало велику статтю, яка по суті резюмує провал контрнаступу на півдні та перехід росіян у наступ під Донецьком. У матеріалі проводиться чітка аналогія між Авдіївкою та Бахмутом, хоча й зазначається, що на прикладі того ж Бахмута чудово видно, що надання такої медійної сакральної значущості на дає ЗСУ ведмежу послугу. Згідно з нею, головком Залужний уже просив Зеленського не повторювати історію з Бахмутом і вивести війська з Авдіївки. Але президент зажадав збільшити резерви та почекати кілька тижнів. Чим закінчилася героїчна оборона Бахмута, ми пам'ятаємо. Більше того, як пише той же The Economist, незалежно від того, під чиїм контролем опиниться Авдіївка, дії росіян неминуче змусять ЗСУ знімати сили з інших ділянок, що безумовно вкрай негативно позначиться і на становищі на півдні. Висновок статті The Economist зводиться до того, що війна триватиме ще довго. Західні офіційні особи скептично ставляться до того, що до зими ситуація на лінії фронту істотно зміниться. А на ТВ-ї марафоні ржачка і перемога, пише Бібрецький. Нагадаємо, за інформацією ЗМІ, між президентом України Володимиром Зеленським і його найважливішим генералом Валерієм Залужним, свого часу виникли розбіжності з приводу того, навіть сварка щодо того, як чинити з Бахмутом Донецької області. В очільника держави і головнокомандувача ЗСУ були принципово різні погляди на перебування українських захисників у цьому місті. Як повідомляв видання Білд, посилаючись на інформацію з кількох джерел в українському політичному керівництві, свого часу Залужний рекомендував розглянути можливість виходу з Бахмута з тактичних міркувань, втім його не послухали. Спалили велику кількість техніки та резервів і дали росіянам час підготуватись до контрнаступу ЗСУ. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом!